хата для українців здавна була святинею. Своя хата – своя правда, своя стріха – своя втіха. У своїй хаті і кутки помагають, казали наші пращури. У цих прислів'ях уся суть ставлення нашого народу до своєї оселі. І часто в історії української хати перепліталися долі не одного покоління її мешканців. У минулому це був хутір Худибина, а зараз вулиця з такою ж назвою – села Біла Чортківського району на Тернопільщині. Місцеві розповідають, що така назва через те, що селяни тримали тут велику кількість худоби, а інші кажуть, що власником хутора колись був такий собі Худибін. Це справді тихий райський куточок, де відпочиваєш від міського галусу та метушні. Довкола – поля, пагорби, ліси, долини квітів та сонячні галявини. І всього декілька старих селянських хат. Розповідають, що колись тут жили справні господарі і патріоти своєї землі. Цю хату збудував мій прадід Петро Кульба у 27-му році, а в 28-му році народилася моя бабуся. Перед тим він їздив на заробітки до Канади, купив землю, заснував сад. І планував тут назавжди оселитися з родиною, але в 41-му році його розстріляли радянська влада. А вони аргументували, що куркуль – хата під железом. На той час це були невидані хороми. Мабуть, для людей, особливо які там без роду, без племені сюди прийшли, то, напевно, для них це справді було щось надзвичайне, бо за це треба було заарештувати людину і знищити її. Так тихо і затишно тут було не завжди. Воєнні лихоліття торкнулися і цього віддаленого хутора. Потім в цьому будинку був штаб радянської армії в роки війни. Тут йшов фронт, лінія фронту, то моїх родичів виселили за річку. Згодом родина повернулася у свій будинок, якому вже понад 100 років. Навіть ключ від нього залишився той самий. А пам'ять про перших власників старанно бережуть нащадки. А ще стара верба, якій стільки ж років, скільки будинку. Це теж сімейна історія. Мій прадід приніс паличку з церкви на вербну неділю, втикнув і виросла ця верба. Садок біля хати, господарка – так колись жили наші прадіди. Це колись кошниця називали в нас в селі. Там кукурудзу зберігали, так щоб вона провітрювалася всю зиму. Ольга Зайчук каже, прадідівська хата для неї – це місце сили, генетична пам'ять. Коли я відчуваю, що мені потрібна підтримка, я приходжу сюди. А отут, на полі, я мрію побудувати хату.